Добрый вечер всем. Мы продолжаем свои вечерние беседы с нашими министрами, с министрами нашего правительства. И сегодня у нас в студии в гостях министр социальной политики Павел Розенко. Министр социальной политики Украины. Общественный и политический деятель. Окончил Киевский политехнический университет. Глава Национального трехстороннего социально-экономического совета при президенте Украины. Народный депутат нескольких созывов. В прошлом независимый эксперт по вопросам социальной политики. Работал ведущим специалистом Центра Разумкова. Автор более 100 публикаций по вопросам пенсионной реформы, системы льгот и компенсаций. Удостоен звания заслуженный работник социальной сферы Украины. Павел Розенко. В программе Натальи Влащенко «Люди». Здравствуйте, Павел Владимирович. Витаю вас, добрый вечер. Да, вы у нас не первые в студии, но время идет, и учитывая, что ваше министерство одно из тех, которые деятельность которых интересует всех наших зрителей, мы вас регулярно приглашаем и думаю, что правильно делаем. Вы не только министр, вы еще член правительства. Поэтому я вам буду задавать вопросы, которые, может быть, не имеют прямое отношение к вам, но смежно, ну, как бы с вашей деятельностью. И я еще рассчитываю на то, что вы человек порядочный и будете говорить правду, не только профессиональный министр. Вот, вот чего я хотела начать. Смотрите, 24 миллиарда гривен субсидия, правильно? Да, 24,5, да, практически. Да, вот смотрите, по идее, я понимаю, что вы к этому не имеете отношения, но тем не менее, по сути, эти субсидии, это фактически такая транзитная перекачка через счета населения в такую организацию, как нефтегаз. Это нефтегаз – это такая черная дыра нашей экономики. Да? Она вечно в убытке. Она всегда говорит, что ей не хватает денег, она в минусе и так далее. Какой смысл в этой перекачке? Я хочу сказать, что, звичайно, что когда взагалі в уряді проводилася дискусія навколо теми підняття цін на газ, обґрунтованості цін на газ, як наслідок соціальний захист людей від такого підняття цін на газ, то одне із питань, які я як міністр став на засіданнях і уряду, на таких нарадах у прем'єр-міністра України, і про які нам постійно говорять, в тому числі міжнародні партнери, це прозорість. В тому числі діяльності тих компаній, які врешті-решт отримують ціну на цю плату за послуги. Це стосується не лише Нафтогазу України, та в тому числі стосується всіх комунальних підприємств, обленерго, комуненерго і так далі, і тому подібне. І тому, справді, це начебто не моя функція, це начебто не моя місія, але мене як споживача, абсолютно чітко теж цікавить питання, за що я, як громадянин України, плачу послуги, в тому числі за житло. От у нас дві реперні точки, да? Одна первая точка – это тарифы. Почему именно такие цены? Так. И кто их формировал, и исходя из чего? Про тарифы мы уже слышали даже от премьер-министра Яценюка, что они публично не просчитаны, они не обоснованы. И ничего, кстати, не изменилось. Они фактически, мы входим в осень с теми тарифами, которые нам обещали. А другая реперная точка – это куда входят наши деньги и где они исчезают. Получается, что публичного обоснования тарифов не было в точке А, и в точке Б черная дыра и очень коррупционно и очень непонятно. Как вы правильно заметили, что это не только нефтегаз, это и облэнерго, и многие другие коммунальные предприятия. Так какой же тогда мотив для нас, да, и какая радость платить деньги, непонятно почему такие и непонятно кому? Ну, відповідь на ваше питання наступна. По-перше, наскільки я бачив, прем'єр-міністр абсолютно чітко пояснив логіку ціни на газ, яка формується. Тобто це газ на ринку, плюс транспортування і, скажімо так, відповідні послуги до доставки газу до населення. І от ця цифра складає трошки більше 7 тисяч гривень сьогодні для людей. Сільське населення платить повну ціну на газ у зв'язку з тим, що у міського населення не завжди є відповідні системи обліку, в першу чергу, теплової енергії, яку ми отримуємо в батарею як якісний теплообмінник, то
вирішена, що буде поступово збільшуватися ця ціна на газ. Більше того, наскільки я знаю, безумовно, якщо ви запросите сюди чи Андрія Кобальєва, головна НАК «Нафтогаз України», чи Дмитра Вовка, керівника НКР. Я вам скажу по секрету, їх невозможно нікуди пригласити. Вони скриваються просто як Джеймси Бонди, понимаете? От публічних. Да, які встановлюють тарифи, вони вам розкажуть, але я чув публічну презентацію цього, ну, скажімо так, проєкту, коли були запрошені міжнародні аудитори, які сказали, що та ціна на газ, яка була встановлена, умовно кажучи, НКР і ЕКП, є, ну, скажімо так, правильно прорахована. Але це не знімає питання, все-таки, чи ця відповідає ціна, яку ми платимо за житлово-комунальні послуги, якості цих комунальних послуг, яка нам надається. Але це питання, в тому числі, відкритості місцевої влади, це відкритості тих же самих обленерго, які в більшості знаходяться все-таки в приватних руках. Я знаю, що якщо порівнювати, да, відкритість НАК «Нафтогазу» сьогодні і яка була там 3 роки назад, все-таки, на мій погляд, що сьогодні принаймні нинішнє керівництво НАК «Нафтогазу» України робить все, щоб показати свою відкритість, можливо, не до кінця, можливо, їх не, але я не є, значить, там, я не є ні адвокатом і не хочу бути прокурором. В мене в цій ситуації завжди хвилювало одне питання. Як в цій непростій ситуації в Україні захистити простих людей від такого неминучого підняття ціни на газ? Так от я хочу сказати про простих людей. Знаєте, такий знаменитий, так сказати, уже мем, коли Света із Іванова сказала, що ми стали більш краще одягатися, ніж раніше. Я розумію, що там НАК «Нефтегаз» став більш відкрит, ніж був. Але ми не можемо, як потребителі, почувствовати, чим же він став відкрит. Тому що, мабуть, міжнародні експерти, я вам вірю, сказали, що ціни на тариф на газ там правильно прораховані. Но мы-то не узнали, из чего состоит 7 тысяч на газ. Мы так этого и не узнали. Мы, потребители. Нам никто не расписал, знаете, на школьной доске, что эта цена сложена из этого, этого и этого. Чтобы мы могли проверить, да, и почувствовать это своими пальцами, а не пальцами международных экспертов. Я згоден, что проблема в коммуникации щодо питання ціни на газ справді присутня. И тому в системе субсидий я намагаюсь максимально відкритися і зняти ці проблеми. Сейчас мы вернемся к теме субсидий. Я просто хочу сказать, что когда возникает тема проблем коммуникации, тогда у потребителя возникает ощущение, что у него лазит по карманам. Вот честно. Но это так, это, так сказать, реплика. А вот если возвращаться к субсидиям, откуда берутся деньги? Деньги берутся с ренты на газ, я правильно понимаю? В том числе. В том числе. И вот тут я хочу вам сказать, что эти деньги-то, вот по идее, потому что субсидии – это проедание, правильно? А эти бы деньги вообще, по идее, не надо было бы проедать. Их нужно было пускать на модернизацию, вот эти деньги, которые мы получаем в результате, на утепление, на модернизацию ну, там, всех технологических процессов и так далее, и так далее. Хорошо ли, что мы это просто банально проедаем? Все-таки это два разных питания. 24,5 миллиарда – это необходима сумма для того, чтобы захистити людей. Це захистити. Да. Інша справа про те, що ви говорите про енергоефективність і іншу суму нам треба шукати для того, щоб вкласти в енергоефективність. В тому числі і стимулювати людей, які отримують субсидію, вкладати в кошти в енергоефективність. І хочу сказати... Ну, во всьому же мірі другая практика, согласитесь. Во всьому мірі такі деньги пускаються на модернізацію процесів, а не на проїдання. Ні, знов-таки кажу, це дві різні суми. Розумієте, щоб захистити людей в тій важкій ситуації, в тому низькому рівні доходу, от нам потрібна ця сума сьогодні захистити Павел всіх людей. Я розумію. Але я говорю про те, що є окремі суми, окремі кошти, які повинні вкладатися в модернізацію. А що це за суми? А це... Откуда брати ці деньги? Це нам допомагають, по-перше, міжнародні донори. У нас є ціли програми, які допомагають нам, в тому числі Європейський Союз, кошти. Друге, це програми, які сьогодні існують через систему Ощадбанку, це так званий, ну,
пільгові, абсолютно там безкоштовні кредити, які надаються в енергозбереження. Тобто це маса абсолютних програм. 24 мільярда – це константа. Це треба сьогодні дати людям. То есть, иными словами, вы говорите мне так, что, конечно же, было бы неплохо, если бы мы использовали мировую практику и пускали эти деньги на модернизацию. Но у нас нет такой возможности, потому что нам нужно их отдать людям, чтобы они не замерзли зимой. А уже деньги на модернизацию мы будем брать у международных доноров, которые нам, ну, может быть, смелости за это дадут. Нет, по-перше, эти кошти есть. По-друге, еще раз покажем, мы повинні в тому числі і стимулювати суспільство думати про енергозбереження. Перше, ми повинні, скажімо, дати меседж суспільству в тому числі, і щоб саме бажання було людей це робити. Ми повинні говорити взагалі про енергонезалежність країни. Подобається це комусь чи не подобається, але ми дати повинні сигнал суспільства, що ми маємо скоротити споживання газу щонайменше вдвічі, якщо ми хочемо бути незалежними, якщо ми хочемо стати незалежною країною. І вибачте, от в цій ситуації, можливо, така висока ціна на газ є одним із найкращих стимулом людей показати і людей стимулювати для того, щоб зменшувати споживання газу. Я думаю, що є і інші шляхи, але ми о них сьогодні ще поговоримо. А хочу вас спросити, вот, скільки у нас людей сьогодні поставили на субсидію, по вашим підсчетам? Ну, на сьогоднішній день у нас уже станом на сьогоднішній час 2,5 мільйони українських родин оформили субсидії за новим порядком. А за вашими підсчетами, скільки буде? І скільки должно бути? Значить, дивіться, у нас сьогодні ще приблизно 300 тисяч заяв від українських родин знаходяться в стадії обробки. Тобто до нас вже звернулося приблизно 2 мільйони 800 тисяч родин. За нашими підрахунками, щоб зняти всю соціальну напругу і покрити, ну, скажімо так, цифру 11 мільйонів. Ні, 11 Сколько? Мільйонів людей, можливо, але це приблизно 4 мільйона родин ми повинні, скажімо так, охопити системою субсидій. Тому що треба чітко розуміти, що система субсидій не єдина соціальна програма, яка працює в цьому напрямку. У нас є ще система пільг, яка теж покриває приблизно 3,5-4 мільйона людей. Павел Валерійович, система всяких велферів, субсидій і прочого є в усьому світі. Це, безусловно, це практика там світова. Але я ніколи не слышала о таких колосальних цифрах людей, охвачених социальной помощью. Как вы считаете, хорошо ли, когда в стране, ну, условно говоря, 11 миллионов униженных? Потому что система там, социальных доплат, социальных субсидий – это достаточно унизительная история, согласитесь. Унизительно, например, там, я не знаю, там, учительница, врачу или еще кому-то, идти оформлять субсидию, потому что этот человек работает, но он не может с крошечной зарплатой преодолеть те тарифы, которые ему выставили люди как бы из другого мира совсем, да, из мира Чистогана. Вот как вы считаете, вот как человек, как вы считаете, это нормальная ситуация для страны, когда, образно говоря, у нас в стране 40 миллионов, а 11 из них охвачено субсидиями? Четвертая часть. Для стану, в якому знаходится сьогодні нынешняя экономика Украины и рівня заробітних плат, і пенсії в Україні, другого виходу ні. Другого виходу сьогодні немає. Але це не означає, що це ідеальна система, яка буде існувати і через 10, і через 11 років. Моя ідея сьогодні полягає в наступному. Сьогодні охопити максимум. Тобто тих людей, яким сьогодні треба дати соціальну підтримку. Але поступово виводити із системи субсидій людей. Але це можна зробити лише один спосіб. Міжнародні консультанти нам пропонують обмежити критерії, виводити людей. Ні, на мій погляд, має бути інший підхід. Зростають доходи людей, вони виходять із системи субсидій. Але сьогодні я можу чітко вам сказати про те, що сьогодні і Світовий банк, і інші міжнародні експерти говорять, що у вас система субсидій є одна із найкращих на пострадянському просторі і взагалі є найбільш ефективною системою соціального захисту населення. Ну от я перед нашим розговором спілкувалася з різними експертами, є різне мнення, але є частина людей, частина експертів, які утверджують, що ви вже слишком відкрили калитку для субсидій.
То есть под них попадает, ну, очень много людей, которые, возможно, часть из них могла бы, ну, попробовать сама в этой социальной ситуации выжить. Согласны ли вы с таким мнением? Я согласен абсолютно с тем, что это, и это была принципова позиция, в том числе и меня, как министра социальной политики. Если мы створюем какие-то дополнительные критерии, которые позволяют каким-то чином нам выловить людей этих, мы идем снова по системе приниження тих людей, яким ця процедура потрібна, ну, скажімо, яким субсидія ця необхідна. Ну, умовно кажучи, ми чудово розуміємо, що сьогодні в систему субсидій потрапляють і люди, які скривають свої доходи, да, які тінізують свої заробітні плати, які не показують легальні доходи в податкову інспекцію чи в пенсійний фонд. Ми чудово це розуміємо. А є можливість це перевіряти? Правильно. Якщо ми створюємо критерії для того, щоб виловити цю одну людину, це ми маємо через цю систему прогнати всі 2,5 мільйона українських родин. В тому числі і пенсіонерів, в тому числі і інвалідів, в тому числі. І ми повернемося назад в піврічну давнину, коли системою субсидій користувалося лише 400 тисяч родин. І коли у людей психологічно стояло, що це важко, це не потрібно, ми краще не будемо платити за газ, за житло, ніж підемо, отримуємо допомогу від держави. Тому ми, це принципово було рішення, залучити всіх, хто можна. Потім будемо шукати можливості, як виловлювати тих людей, які тінізують доходи. Але, знову таки кажу, борючись і шукаючи людину, яку тінізують доходи, вибачте, під цю косилку потраплять і пенсіонери, і інваліди, і ветерани, і знов для них система оформлення субсидій перетвориться в 10 кіл пекла, які треба буде пройти. Прем'єр-міністр Яценюк об'явив о том, що, ну, призвав, во-первых, населення утеплятися, вот, і об'явив о системі кредитування, которая, ну, может быть для населения. А как вы считаете, а вот что мне хочется спросить, а где вообще правительство было раньше? Где правительство было год назад? Сейчас же люди элементарно просто, потому что, ну, 1 сентября уже вот прям на носу, просто не успеют это сделать. Почему раньше не объявили об этой системе? Ну, дивіться, по-перше, я можу говорити лише за півроку тих, що працює нинішній уряд. По-друге, нинішній уряд, по-моєму, 9 місяців оголошення, ну, 8, да? Хорошо, да. 8, ну, 9 місяців. Ну, це не півроку. Хорошо, добре, добре, трошки більше. Дивіться, по-перше, про підвищення цін на житлово-комунальні послуги, на тарифи було оголошено, наскільки я пам'ятаю, ще з березня місяця. Тобто в березні місяці публічно було заявлено про те, що зростуть суттєво ціни на житлово-комунальні послуги. Тобто це рішення було зроблено давно. Система, яка працювала... Ну, люди не знали, що вони можуть брати кредит? Ні. Система, яка працювала в Ощадбанку, вона працює вже в тому числі з того моменту, скажімо так. Ясна річ, що зараз ми її вдосконалюємо. Ми побачили... Нет, о системе компенсации было объявлено только сейчас. Нет, о том, что таким... Не, вы не правы. Это, возможно, вы впервые про это почули. Но эта система компенсации уже работает, насколько я помню, уже даже и не год. Вона работает давно. Мова идет про інше. Что пока людина сама не відчує, что вона... Оцей не побачить чек за житлово-комунальні послуги, вона не почне думати ні про утеплення, ні про можливості компенсації, ні так далі. І тому, чому ми сьогодні таку проводимо іноді досить агресивну кампанію по системі субсидій? І просто тягнемо людей до місцевих органів влади, щоб, скажімо так, отримати цю, ну, щоб вони отримали цю допомогу. Тому що люди ще не відчувають цієї ціни. Сьогодні відчули ціну на газ сільське населення. І ми бачимо, вони пішли. Міське населення ще не відчули. Тому оця от реклама, яку ви, ну, можливо, справедливо критикуєте, вона спрямована на те, щоб люди сьогодні повірили і прийшли сьогодні. Краще прийдіть сьогодні, щоб у жовтні для вас цей чек не був шоком. Так само ми говоримо, краще візьміть сьогодні кредит, ніж робіть це пізніше. Але такий менталітет, така психологія,
Людина, пока сама це не почує. Ну, не кожен чоловік може пойти брати кредити під 28%. Ну, от согласитесь, це дуже, особливо в той ситуації, коли все время, опять же, обіцяють падіння гривни, следующий виток, да? Для людей це страшно. Просто страшно брать кредит, потому что очень многие люди сегодня находятся в отчаянном состоянии. Понятно, что закон 1558 будет заветирован президентом, и они не знают, как выплатить те кредиты, которые у них уже есть, понимаете? А сейчас брать новые кредиты, неизвестно, что будет в стране, но немногие решатся для утепления. Тим не мені. Ну, перше, Ощадбанк, наскільки я знаю, пропонують набагато лояльнішу систему компенсації, яка сьогодні передбачає не сплату кредитів 28%, а що частину тіла кредита буде погашати держава. Тобто це, на мій погляд, тобто, це 40%. Не є, це не сьогодні буде 70%. Тобто, только для кого-то там 70. Це не, для всіх. По-моєму, для організації чи як-то. А от скажіть, для кого як? От ви знаєте, для кого як? Для всіх однакові умови. Тобто 70% там для всіх абсолютно тіла кредиту буде в тому числі відсотків по кредиту будуть возміщатися за рахунок держави. 70%? Да. Тому, ну, знов-таки кажу, це все механізми є. Їх треба вчитися застосовуватись. Але саме головне, ну, щоб у людини сама була цікавість використовувати момент. Я згоден з вами, що не всі люди сьогодні здатні потягнути це кредитування. Для цього є програма системи субсидій. І ми говоримо, що да, інвалід чи пенсіонер, який отримує 900 гривень пенсії, для нього, що 70%, ну, відсотків за кредити йому будуть погашати, що 100%, для нього ситуація не визначена, для того, щоб мінімально утепліти там квартирку чи будиночок, це треба не менше там, ну, 20 тисяч гривень. А чому контроль за виконанням всіх цих програм і, для, ну, от, і залучення в кредитну цю систему, верніше, не в кредитну, а в систему субсидій, ви возлагаєте на глав ОГА, кому-то там виговорами хтось грозиться, кому-то ще чим-то. Правильно ли це? Должны ли глави ОГА займатися цими вопросами? Должны. Я вважаю зобов'язані, тому що на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, що оформленням субсидій займаються місцеві органи влади. У мене в міністерстві немає централізованої вертикалі органів системи соцзахисту. У мене є тільки в підпорядкуванні міністерства, це 450 сьогодні чоловік, якими керує міністр соціальної політики. У нас немає територіальних підрозділів. Тобто це територіальний підрозділ або районної державної адміністрації, які підпорядковані обласній адміністрації, або територіальний підрозділ місцевого самоврядування. От вони безпосередньо займаються оформленням субсидій і людей. І, безумовно, відповідальність за це несуть керівники обласних адміністрацій, керівники районних адміністрацій, бо це їх підрозділ, і, безумовно, керівники місцевого самоврядування. Пан Валерійович, я запам'ятала, от на цю хвилину у мене возник спонтанний вопрос, поэтому все-таки задам його. У вас є маленькі діти? Ну, вже не маленькі, но є, так. Ну, вы помните, когда они были маленькими, как так, вы их растили. Звичайно, да. Да? Вот как вы считаете, вот это вот понижение нормы температуры в помещениях, которые нам предлагают до 16 градусов. Вы вообще хотели бы своих детей растить в помещении зимой, где температура будет 16 градусов? Ну, наскільки я знаю, що це лише якась тема для якоїсь дискусії, але рішення ні уряду, ні відповідних органів це немає. Тому, ну, скажімо так... Ну, я слышала в тому, що це реальне, зараз серйозне предложення, цю норму знизить, для того, щоб люди не могли подавати суд на комунальне підприємство і так далі. Тому що сказали, от це рішення правительства, 16 градусів – це нижня норма зимою в приміщеннях. І тому, хлопці, йдіть гуляйте і подогрівайте самі, як можете. Значить, я хочу сказати так, що я... Що я, як міністр, не бачив жодного незавізованого ніким пропозиції це зробити. Ну, ви слухали об цих предложеннях? Ні, я читав тільки, як ви, в інтернеті, що хтось десь сказав. Тобто, як сформованого рішення уряду, і навіть підготовки до такого рішення уряду, я такого особисто я не бачив. Тобто, цього не буде? Я сподіваюся, що так. Хорошо. Вопрос такой глобальный. Как вы считаете, можно, вот вы министр социальной политики, пока я вижу всю вашу деятельность с утра до вечера, а, ну, человек вы добросовестный, вы, она направлена на затыкание дырок.
там, на там, субсидии, на еще что-то? Как сделать так, чтобы ситуацию держать, чтобы она не рухнула? Можно ли реформировать вообще то, что называется социальная политика в стране, при условии, что реформы не движутся в принципе и ничего не меняется? Вот ваша позиция на эту тему, и что вы можете здесь сделать, и что, чего не можете, к сожалению? Можно, и я переконаний, що справді в публічній своїй частині я, ну, скажем так, поясню цим людям ті процеси, які ми сьогодні займаємось. Але, наприклад, реформа системи субсидій, я вважаю, що це серйозна реформа. Це не затикання дир. Тобто те, що ми зробили, це ми перевернули систему субсидій, саме головне, зробили її чіткою, адресною, зрозумілою і простою для всіх. Я не можу сказати, що це затикання дир. Да, є такі моменти, там, ну, зміни в там, пенсійному забезпеченні, важкі для людей, там якісь певні обмеження, не індексації, верніше, проведення індексації, але не збільшення соціальних стандартів, що справді є класичним. Ну, система субсидій – це ж система проїдання. Ну, яка ж це реформа? Ні, ну, знов-таки кажу, я не згоден з цим, що це система проїдання. Це система соціального захисту населення. Інша справа – ефективність використання цих коштів. Але я ж кажу, вона повинна бути. В цих обсягах, не в цих обсягах, але вона повинна бути. Що ще, людина, крім цього, можна зробити в ближайше час? Я вам скажу, ну, по-перше, і стратегічних реформ... Є ж система ЖКХ, яку потрібно реформувати, ще багато речей. Ну, це хай робить міністр ЖКХ, і ми йому будемо допомагати всі в команді. Але, перше, ми зайнялися дуже серйозно реформуванням системи пільг. Це справді колосальна реформа. Перше, ми зняли всі пільги чиновників. Це те, про що ми говорили. Про це дискутувалося 20 років, але ми це зробили. Друге, ми робимо адресність надання пільг. Коли ми чітко будемо знати, що пільги, соціальну от таку допомогу від держави буде отримувати лише малозабезпечені люди. Що не буде людина, яка має велику пенсію 15 тисяч гривень, чи велику заробітну плату в 15 тисяч гривень, ще отримувати якусь там допомогу від держави, вона здатна на свою таку суму і повністю заплатити за житло. І повністю. Тобто це зміна психології соціальної політики. Далі, пенсійна реформа. Ну, під моїм, в тому числі, участю і керівництвом була напрацьована сучасна пенсійна реформа, яка була передана зараз до Верховної Ради України. І, ну, далі, ми чекаємо в вересні, я сподіваюся, ми будемо пропонувати дуже серйозну реформу служб зайнятості, системи зайнятості населення. Ми будемо повністю, ну, трансформовувати цю службу, розганяти стару бюрократичну структуру і робити сучасне, модернове ну, агентство зайнятості в Україні. Третє – трудовий кодекс. Теж колосальний пласт проблем, які відпрацьовані спільно народними депутатами, внесені в Верховну Раду України. От кожен з цих питань, то, що ви говорите, це взагалі тема для окремої програми. Безумовно. І ми обов'язково будемо з вами обговорювати. Я думаю, що наступна наша бесіда – це буде пенсійна реформа, яка цікавить велике число людей в цій країні. І я просто надовго вас не відпускаю з цієї студії. Я думаю, що от через кілька тижнів, там, місяць я вас знову приглашу. А зараз можете мені задати питання, якщо хочете. Ми в фіналі. Питань в мене, звичайно, що особливих немає. Можливо, все-таки от, в мене немає катастрофічного часу для того, щоб там, читати книжки. От, останню книжку, яку ви прочитали, яку б ви мені порадили, як людина, яка от, з точки зору набуття якогось досвіду або відкриття горизонтів. Вы знаете, это не последняя книга, которую я прочитала, но я очень люблю социальную сатиру. И если вам это интересно, то я вам рекомендую книгу о людях, которые потеряли веру в справедливость государства и начали грабить банки. Это классика, это Фишера Тибера книга «Философ из большой дороги». Я думаю, она доставит огромное удовольствие. И там есть очень много мест и, так сказать, мотивов для размышления
размышления о том, что такое справедливость в сегодняшнем обществе. Это как бы смыкается с тем, что вы делаете. Спасибо большое. А, друзья мои, я прощаюсь с вами. Надеюсь, что сегодняшний разговор о том, какой будет эта зима для вас всех с нашим гостем Павлом Розенко, была для вас интересна. А я прощаюсь с вами, говорю, засыпайте спокойно, просыпайтесь счастливыми. Завтра обязательно будет. До встречи.